якісь Європи, якщо недалеко від Києва. Прекрасні є міста. Особливо в 19-му році, коли людей не було так класно. Собі ходиш, свіжим повітрям дихаєш, нікому не заважаєш, не мусориш, людей нема. Мусорники вже навіть поставили. Все одно люди серуть, де попало. Потім дивуються, що так хвороб багато. Що багато всяких подій нехороших. Замість того, щоб просто на природі вийти, подихати свіжим повітрям, вони виходять, жарять трупи тварин і думають, що це так класно. Не ясно, що за філософія життя така. Снимать. Даже беседки есть. Даже біля озера атмосфера інша. І думки інші приходять свіжі. В місті, коли знаходишся взагалі, складно думати. Тому цей вплив сказується. А на озері саме те, що треба. Ще сюди не добралась цивілізація в повному обсязі. Така особливість, коли знаходишся в лісі, починаєш дихати повітрям лісним, то наче якесь сп'яніння наступає. Або чи за того, що кислородом киснем перенасищено. От так, як от на берегу озера хвойні дерева ростуть. Недаремно тут відпочивали ті при Союзі партійні діячі. Все-таки знали толк. А просто людини, звісно, навряд чи зрозуміють, що біля озера не обов'язково розпивати спиртне, де трупи їсти тварин. Можна просто насолоджуватись природою. Поки ще можна. Безкоштовно, не треба нікуди їхати. Що цікаво. Вода яка чиста. Тут уже не чисто, звісно. Вже везде по всьому озеру понаставляли палаток. Алкополадки. Раніше не було такого, взагалі ні одної палатки не було. Так що інколи і корисно, коли для людей обмеження вводять, щоб чуть-чуть зберегти то, що дається безкоштовно, ніхто не цінує. Зато в аптеці в очереді стоять кілометрові. І дивуються, звідки беруться всі напасті. Це взаємозв'язано між собою, мабуть. Просто так же нічого не з'являється. Просто послухати пташок, виходиш, не знаю, к
кому что надо все для полного счастья. Борезы. Треба це берегти, а не, блин, пластмасово. Овощи та фрукти кушать і пічкать всякою фігньою, жижою, так називаємо. Очищі. Була взагалі чиста вода. Уже люди почали болтати. Вода була чиста, що дно видно. По шею заходиш і видно дно було. Тому що проточне джерело, по-моєму, тут підземне. І глибина. Нормальне озеро, не знаю, 15 чи скільки метрів. Правда, і багато людей тут. Потопилось. Ну то вже посинки, звісно, в основному. Всі дурості від чого робляться. Є пляж для справжніх європейців. Толерантних, так сказати. Тут прекрасно побудували будиночки з видом на озеро. О, а це правильно. Нам так не жити. Простим холопом. Ладно. На цьому репортаж з озера заканчується. Це здоров'я. Тропа здоров'я, так сказати. Так що і грибів повно і всі. Правда, я в грибах не розбираюсь. Але багато було. Так що воно навіть майже в місті, дивіться, під мною. Як в джунглях. Вода до куди дійшла. Раніше всі роки тут води не було ніколи. Дорожка. В джунглях. Кожне дерево пахне по-своєму. Везде різні аромати. Звісно, якщо організм загажений хімозою, то й запаху не почувствуєш. Свіжого. От ромашки. Пожалуйста, аптека.